Доброго дня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» готова розповісти про події вівторка, 14 серпня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Проби води та риби для лабораторних аналізів взяли у річці Горинь в Ізяславі. Про це повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Василь Грушко. За його словами, сьогодні зразки почнуть опрацьовувати. Результати будуть відомі за кілька днів. Нагадаю, місцеві жителі Ізяслава зняли відео, на якому зафіксували загиблу рибу біля місцевого пляжу вздовж берега біля мосту. Центральний міський пляж міста Ізяслава. І от, ви бачите, це одна з десятків двох, які ми вже нарахували, ідучи. Гуляючи загалом. Сьогодні у нас 13 серпня. За словами авторки відео Надії Драганчук, мертва риба пробула у воді кілька днів. Лише після її звернення працівники Держпродспоживслужби в Ізяславському районі відібрали рибу на дослідження. У зразках курячого м'яса, закупленого для харчування засуджених Шепетівської виправної колонії номер 98, знайшли патогенні мікроби, розповів начальник відділу прокуратури Хмельницької області Олександр Щербатюк. Шепетівська місцева прокуратура заборонила використовувати це м'ясо. За словами Олександра Щербатюка, отруєння ув'язнених вдалося попередити. Органами прокуратури області із залученням відповідних фахівців проведено перевірку якості поставленої продукції в Шепетівську виправну колонію. За результатами проведених досліджень мікробіологічних виявлено мікроорганізми патогенні, у тому числі і сальмонелу. В зв'язку з наведеним органами прокуратури області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Вказане кримінальне провадження направлено для проведення досудового розслідування в органи поліції. Хід розслідування контролюється на даний час Шепетівською місцевою прокуратурою. Учасник бойових дій, житель Дунаївці Олександр Дарморос готується до чергової пластичної операції на обличчі в Одесі. На початку серпня також в Одесі йому вже виготовили два очні протези. Нагадаю, чоловік дістав вибухову травму під час розвідки поблизу села Золоте на Луганщині в 2016 році. Підірвавшись на міні, втратив зір. Згодом ампутували ліву ногу. У США він лікувався і проходив реабілітацію. До України повернувся із собакою-поводирем Хеною. Про те, як колишній спецпризначенець бореться із фізичними обмеженнями, розповість Михайло Жила. Це Хена, собака-поводир Олександра Дармороса. Без неї, каже чоловік, на вулицю не виходить. Хоча спершу, ще перебуваючи у США на лікуванні, від собаки-поводиря Олександр Дарморос відмовився. Запропонували мені, каже, що ми спробуємо добитися тобі собаку, поводиря. Я категорично відмовився, тому що для мене це було, знаєте, вже прийняте, що я не бачу і що я ж залишуся сліпим. Я з тим не погоджувався. Але хотілося і по вулиці прогулятись. Хочеться, звичайно, багато підтримки, всі пропонують, але хочеться самому. Ось, і потім я все ж таки погодився. Після поранення на сході країни Олександр втратив зір. За два роки переніс три пластики обличчя і операцію на очах. 1 серпня йому виготовили тимчасові протези очей. Після операції поставити вже постійні протези, які формуються вже під мене, бо в мене там зруйновано все. Олександр зможе бачити лише після встановлення імплантів у мозок. Моя єдина надія – це біонічні очі. Вживляють чіпи, які підсилюють роботу сітківки. Ось, і люди, які не мали шансу взагалі бачити, вони бачать. Військовий підірвався на міні-пастці у 2016 році поблизу Золотого. Вибух. Я ще встиг скомандувати, відходим. Хлопці вже підбігли, і потім вже все. Отямився Олександр у шпиталі у Дніпрі. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини «Поділля-Центр». Незадовільний санітарний стан закладу громадського харчування міг спричинити отруєння 26 жителів Шепетівського району на Львівщині. Про це повідомив заступник директора Львівського обласного лабораторного центру Олег Когут. За його словами, у продуктах, які відібрали на дослідження, відхилень лаборанти не виявили. Підозри викликали не лише продукти харчування, а й неналежні умови праці, приміщення мале та нерозмежоване на зони приготування їжі.
продуктів було не так багато, там відібрано всього-навсього 4 продукти, з них один сир, а решта овочева продукція. І в цій продукції ми не знайшли патогенної мікрофлори. В змивах ми знайшли дійсно кишкову паличку. Ми провели 70 змивів, які говорять про санітарний стан, скажімо, того об'єкту, і в 10 змивах виявлена кишкова паличка. Немає дезінфікуючих засобів, не проводиться термічний контроль під час приготування страв і вже в тих стравах, які виготовлені, тому що відсутні термометри. Нагадаю, 26 осіб, з них 25 дітей, з однаковими симптомами нудота та температура ушпитали до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні ввечері 6 серпня. Госпіталізовані – це спортсмени Шепетівського району, які приїхали до Львова на відпочинок. Вони проживали та харчувалися у цьому готелі, який ви зараз бачите, це в селі Раковець на Львівщині. В отруєних тоді діагностували харчову токсоінфекцію та 8 серпня всіх виписали з лікарні. 8 спортсменів Хмельниччини здобули 8 медалей різного гатунку на чемпіонаті України з маунтенбайку в Чернівцях. Про це повідомив тренер Хмельницької школи вищої спортивної майстерності Анатолій Білик. У дисципліні крос-кантрі з точки в точку чемпіонкою серед жінок стала Ірина Слободян. Серед юніорок срібну медаль завоювала Вікторія Пархомюк. Перше та друге місце серед молодших дівчат посіли Наталія Сафронюк та Кристина Ганжук. У гонці шорт-трек другий результат в Україні серед жінок показала Ірина Слободян. Третьою серед дівчат 2002-3 років народження стала Наталія Свистунова. Серед дівчат 2004-5 років народження перше та друге місця посіли Наталія Сафронюк та Кристина Ганжук. А в четвер, 16 серпня, в Чернівцях стартує чемпіонат України з багатоденної гонки та гонки вгору, який триватиме до неділі. Спортсмен з Хмельниччини Дмитро Тітаренко в складі збірної команди України виступав на Кубку Єніси в Туреччині. Велосипедист брав участь у багатоденній гонці, яка складалася з 3 етапів. На 2 із них Дмитро був першим і на одному – другим, повідомляє віце-президент обласної федерації велоспорту Анатолій Білик. За сумою 3 етапів спортсмен переміг і здобув очки міжнародного рейтингу, які, каже Анатолій Білик, допоможуть велосипедистам України здобути олімпійські ліцензії. Спортсмени Хмельницького в складі збірної команди України з силового триборства завершили чемпіонат Європи з класичного жиму лежачі в французькому місті Бордо з медалями. Генеральний секретар Хмельницької обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков повідомляє, Тетяна Щавінська, майстер спорту міжнародного класу, яка змагалася в віковій категорії жінки, стала бронзовою призеркою. Її результат – 62,5 кілограми. Майстер спорту України Вадим Яржемський в віковій групі юніори здобув срібну нагороду за результатом 162,5 кілограми. На цьому наш випуск завершено. Більше новин дивіться сьогодні у наших підсумкових інформаційних випусках.